Дотримуйтесь правил пожежної поведінки, особливо, якщо в будинку печне опалення. Про це розповідали співробітники служби порятунку жителям мікрорайону Тернівка під час чергового рейду. Цього разу ДСНСівці пройшлися мікрорайоном у супроводі соціальної служби, адже відвідували подвір'я тернівців, якими опікуються соціальні працівники. Сьогодні ми спільно з службою порятунку, спасіння провели рейд по Терновке, посетили многодетных семей, посетили наших подопечных, у которых особенно печное отопление, посетили инвалидов и провели с ними повторный инструктаж. Співробітники служби порятунку, соціального захисту населення довели необхідну інформацію до людей. Також під час рейду було звернуто увагу на дотримання правил пожежної безпеки під час пічного опалення. 41 багатодітна сім'я мешкає у Тернівці. Не у кожної родини добре облаштоване житло та газифікований будинок. Те, що побачили рятувальники в деяких оселях, просто шокує. Про пожежну безпеку, здається, тут і не чули. 21 людина похилого віку перебуває на обліку та потребує постійного нагляду. Тут ситуація краща. Хоча деякі старенькі теж нехтують правилами безпеки, розміщуючи біля печей предмети, які швидко займаються. Однак їм все-таки допомагають соцпрацівники, тому вдається уникнути трагедії. За пожарной безопасностью мы контролируем, конечно. Бабушки у нас сознательные, тоже просят, чтобы присмотрели, там, где вода, уровень, где, если, не дай бог, потушится котел, чтобы пойти посмотреть. У Тернівці два соцпрацівника. Звичайно, що їм важко прослідкувати за всіма своїми підопічними. А людський фактор посідає перше місце під час виникнення пожеж. Аби нещастя не сталося, достатньо просто дотримуватись рекомендацій пожежних. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.